Російське міністерство освіти порахувало, що внаслідок негативної демографічної ситуації у найближчі роки без роботи залишаться 100 тисяч викладачів вузів. Наш МОН поки що мовчить, а демографи кажуть, що ситуація з народжуваністю подібна. За прогнозами Міністерства освіти України, у 2011-му випускників шкіл буде 195 тисяч осіб, цього року їх 384 тисячі. Тенденція нині така, що 3/4 випускників вступають до вишів. Ці самі покоління входять і в дитородний вік, тобто покоління, майбутнє покоління батьків, воно вже за чисельністю настільки менше, що просто нема з чим порівнювати. Відповідно, і працювати теж не буде кому. Проте керівництво вищих шкіл наразі спокійне. Кажуть, у нас інше економічне поле. У Росії уже фактично все базується на так званих державних інвестиційних фінансових зобов'язаннях. Тобто, на принципі, гроші йдуть за студентом. Через це складається ситуація, якщо немає замовника, немає надходжень, а викладачі не мають можливості працювати. В Україні виші підтримує держава, тому на плаву лишатимуться ті, що отримують найбільше вливання. А боротьба за контрактних студентів точиться й сьогодні. Замість вивішування наказу про зарахування 11-го числа, вивішували псевдонакази 6-го числа, і абітурієнт приходив, забирав у нас, будучи в прохідній частині списку, забирав у нас оригінали, бо суто з психологічної точки зору він вже себе бачив там начебто в списку зарахованих, хоча ці списки могли бути тільки 11-го числа і не раніше, в серпні місяці. Тому навіть недобросовісна конкуренція вже почалася між деякими вузами. Або дрібні та приватні вузи зникнуть, або Кабмін має вжити заходів. Наприклад, зменшити норматив чисельності студентів на викладача. Сьогодні по Україні він загалом становить 10 спудеїв на одного педагога. У одному з найпрестижніших та найбільших закладів реальний показник – 7,5. Тож вони мають змогу запрошувати викладачів з інших вузів. Але таких забезпечених вишів на усіх безробітних педагогів не вистачить.